Мама, можна виходити? Якщо хочеш, можеш виходити. Ого. Розслабляємося. Розслабляємося. Ось так. Повертаємося до мене на бік. Розслабляємося. Плече. На другу сторону. Розслабляємося. Плече. Встаємо. Сидимо на крісло. Ось так. Ви панікер не менший. Лише не так це показуєте. Розслабляємося. Ось так. Розслабляємося. Чудово. І ще раз. Розслабляємося. Ось так. Не хвилюємося. І ще раз. Ось так. Дайте руку. Розслабляємося. Чудово. Пошвидіться, порухайтеся. Яке зараз відчуття по тілу? У мене в горлі щось таке враження, що щось пече гаряче. Просто взагалі російська не має бути такі відчуття. Є таке трошечки, аж таке... Завтра вже в голову пішов? Скажу так, Марія, ви Мар'яна чи Мар'яна? Ви Оляна. Якщо маєте можливість, нам просто ще десь треба буде побачитися з вами в процесі туру. Зараз пару днів себе просто фізично побережіть.